we record everything by helicopter. A lot of people think. Багато людей думають, що ми зробили це за допомогою дрона, але дрон може рухатися лише вгору та вниз, а нам був потрібен повноцінний рух. Тож задля цього ефекту ми обрали гелікоптер і почали знімати. Ми літали гелікоптером 4 години 30 хвилин, дуже низько над землею. Ось чому ти можеш бачити і почуватися так, наче летиш над Нідерландами. Політ триває 9 хвилин. Ми обрали Амстердам, Роттердам. Також можна побачити багато природи. Ми зафільмували дуже гарне озеро з кутикригою та людей, які каталися на ньому. Гелікоптер рухався дуже низько, щоб це зняти. Це надзвичайно гарно. І, мабуть, найголовніший ефект, якого ще ніколи ніколи не вдавалося досягти, головна родинка цього атракціону, подивіться, це тюльпани. Ми просто прилітаємо над полем тюльпанів і відчуваємо їхній запах. Як нам вдалося відтворити запах тюльпанів? Так, під час польоту задіяні не лише очі та вуха, а ще й ніс. Нідерланди славляться своїми тюльпанами. Ми додали запах під час подорожі над полями тюльпанів. Це наче маленькі кульки у циліндрі, що під час польоту розкриваються і дають змогу відчути запах тюльпанів. А ще ви відчуваєте вітер. Вода з фонтана бризкає просто в обличчя. Вода від фонтану, дійсно. Перш ніж ви політаєте, ми розкажемо вам нашу історію, історію Нідерландів. Як ми використовуємо воду? Дуже багато води в Нідерландах. Молоді люди хочуть більше знати про Нідерланди, тож ми у формі гри розповідаємо про країну. У нас є гостьовий ведучий, він приймає відвідувачів. Він вас наче проводить усім шоу, робить екскурс Нідерландами.